Уже в 16-те в Івано-Франківському обласному краєзнавчому музеї розгорнена конкурсна фотовиставка «Бієнале «Природа». Вона приурочена до Всесвітнього дня довкілля. Традиційно проводиться раз у два роки. 100 фоторобіт, які були відібрані на конкурсній основі, демонструють ставлення фотохудожників до оточуючого світу. Бієнале засноване в 1994 році групою молодих митців Тисменницької фотостудії «Колумб». Тут є і прекрасні ландшафти, і флора, і фауна, і життя людини в цьому суспільстві, в природі, яка її оточує, зокрема, і в урбаністичне середовище, і природнє. Ну і разом з тим от акценти ми завжди ставимо власне на проблеми співіснування людини довкілля. На виставці окремо представлені дві секції фотохудожників-початківців – це 15-20-річні митці, а також позаконкурсні роботи членів журі. Саме екологічна тема дуже тісно переплітається в наших фотографіях. Захист навколишнього середовища – це іде основна така тема цієї виставки. Хоча в загальному це є природа. Природа у всіх її проявах. І індустріальні пейзажі, і красиві гірські пейзажі, і людина в пейзажі. Фотобієналі «Природа». Його творці і майстри камери і об'єктива таким бачать оточуючий нас світ. Він різний і дуже багатогранний.